Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 3 грудня на календарі. Ми традиційно з вами підбиваємо підсумки дня, що минає. Збройні сили України зараз активізують наступальні дії на Луганщині і поступово, але просуваються в бік Сватово та Кремінної. На Донбасі продовжуються важкі бої, а на Херсонщині влада оголосила про евакуацію населення з населених пунктів лівого берега Дніпра, запевняючи, що найближчим часом там можуть значно посилитися бойові дії. Разом з тим, у США чітко заявили, що готові до переговорів із Путіним лише після того, як той почне виведення військ із України. Однак, одразу ж додають, що наразі ні про які переговори мова взагалі не йде, тому що росіяни, в першу чергу, не налаштовані на діалог. І саме тому сенатори Конгресу США найближчим часом проведуть закриту зустріч для обговорення посилення допомоги Україні. Разом з тим, очільник МЗС Британії запевняє, що треба бути дуже і дуже обережними, коли чуємо заклики до переговорів саме з боку Москви. Так само Інститут вивчення війни запевняє, що Кремль спеціально маніпулює темою переговорів, намагаючись таким чином спровокувати Захід на якісь превентивні поступки, скажімо так. Однак Кремль все ще зберігає максималістські цілі у війні проти України. Тож, докладніше про ситуацію на фронті і про небезпеку цих закликів до переговорів, ну і не лише про це, ми з вами далі і поговоримо. І починаємо традиційно з огляду ситуації на фронті. Сьогодні маємо гарні новини, так стримано оптимістичні новини з Луганщини. А повідомляється, що ЗСУ минулої доби активізували наступальні дії на лінії Сватово-Кремінна. ЗСУ здійснили локальні прориви на південний захід і північний захід від Кремінної. Ну, а це може свідчити про підготовку до створення так званих клещів. Наразі, за неофіційною інформацією, наші захисники просуваються вперед і досягли околиць Червонопопівки, ну, а це вже за 10 кілометрів від Кремінної. Окрім того, повідомляється, що Збройні Сили України активізували наступальні дії по всій лінії фронту, на цьому відрізку від Сватового до Кремінної. І наразі відбувається спроба блокування траси, яка якраз і з'єднує ці населені пункти Луганщини. Ну, а це, як ви розумієте, може призвести до розрізання російського групування. І от очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, так, знаєте, неоднозначно натякнув, що українські військові знаходяться, як він каже, дуже близько до Кремінної, і заявляє, що ЗСУ вже навіть навідалися на територію Кремінської підстанції в районі цього населеного пункту. Ну і крім того, Гайдай підтверджує інформацію про наступальні дії ЗСУ і додає, що на лінії фронту Сватове-Кремінна нарешті змінюється погода. Відповідно, Сили оборони України незабаром зможуть покращити свої маневри, оскільки бруд у цьому районі повністю вже замерзає. Відтак, наразі, схоже, можемо говорити лише про початок, ймовірно, я сподіваюся, масштабного наступу. Але тут є ще одна, знаєте, можливо, малопомітна, але дуже важлива деталь, яка якраз корелюється із повідомленнями про активізацію наступальних дій Збройних сил України. Напередодні Сергій Гайдай повідомив, що на Луганщині добре, дуже добре попрацювали наші партизани, які частково вивели з ладу залізничне сполучення, що, своєю чергою, обов'язково позначиться на спроможності росіян перекидати боєприпаси та підкріплення на саму лінію зіткнення. Хтось підпалив остаткування автоматизованого управління залізницею на ділянці залізничного сполучення Луганськ Лантратівка в районі Луганської ТЕС у місті Щастя. З вогником остаткування було знищено. За оцінкою фахівців, знищення такої системи призведе до переведення в ручний режим управління ділянкою залізничного сполучення. І як наслідок унеможливить своєчасне доставлення вантажів військового призначення до передових позицій рашистів. Орієнтовно на 14-20 діб.
Разом з тим, офіційно Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили відбили атаки російських військ в районі Червонопопівки і Білогорівки. Але тут робимо поправку на те, що Генштаб ЗСУ повідомляє про успішне просування лише після остаточної зачистки місцевості від російського сміття. І що важливо, з цього приводу Інститут вивчення війни відзначає, що бойові дії активізуватимуться і ще більше, зокрема, і на цьому напрямку протягом усього зимового періоду, а з огляду на те, що мерзлота забезпечує кращі умови для маневреної війни. І, як зазначають аналітики, українські військові більш підготовлені, ніж рашисти. Разом з тим, українські війська продовжують вести локальні бої на захід від Сватового. Генштаб ЗСУ проінформував, що українські війська відбили атаки окупантів на Новоселівське та Стельмахівку. Приблизно це там за 18 кілометрів від самого Сватового. На цьому напрямку також маємо успіхи наших військових, хоча вони, відверто кажучи, даються дуже і дуже складно, тому що росіяни перекидають на Сватівський напрямок дуже багато мобілізованого гарматного м'яса, ну і також підтягують інженерні споруди для будівництва лінії оборони. Однак, знову ж таки, голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай запевняє, що ЗСУ поступово, але все ж таки, як то кажуть, продавлюють лінію оборони рашистів. Повільно, але впевнено, ЗСУ видавлюють росіян трохи далі. Причому там реально бої йдуть за кожні 100 метрів. Не можна сказати, що там великі прориви. Дається все дуже тяжко. Пов'язано це з тим, що росіяни все більше і більше привозять будматеріалів, техніки та свіжо мобілізованих. Там просто тисячі цих солдатів. Проте ЗСУ потихеньку рухається вперед. Росіяни намагаються всіма силами стримати наступ ЗСУ. Але розуміють, що утримати вони не зможуть. Тому роблять другу лінію оборони у районі Старобільська. Тут лише додам, що Старобільськ – це вже насправді такий глибокий тил ворога, тому сподіваємося, що наші бійці згодом відкинуть рашистів на нові рубежі. Що стосується Донеччини, то ситуація там залишається вкрай складною. Окупанти продовжують мінімально просуватися навколо Бахмута. І от Генштаб ЗСУ повідомив, що українські сили відбили атаки окупантів в районі Бахмута, на північний схід в районі Виїмки та на південь в районі Опитного. Ну, а також Кліщівки та Кордюмівки. Ну, і крім того, заяви так званого російського Міноборони про те, що рашисти нібито окупували Кліщівку, виявилися фейком, тому що бої в цьому районі продовжуються. Аби більше, російські пропагандисти вже настільки забрехалися, що самі плутаються у своїх заявах. Отут аналітики Інституту вивчення війни зауважили, що російські так звані воєнкори напередодні заявили, що нібито рашистам в районі Спірного вдалося перекрити можливості українським військам перекидати підрозділи на передові позиції в цьому районі. А далі оті ж так звані воєнкори заявили, що нібито становище ЗСУ на Донбасі настільки складне, що командування вже почало перекидання частин ЗСУ із Запорізької області до району Бахмута. Але тут цікава деталь, на що варто звернути увагу, це на те, що якщо вірити обом цим заявам рашистських пропагандистів, то ЗСУ фізично не змогли б перекидати підкріплення, тому що рашисти ж нібито перекрили ті шляхи. Тобто російські пропагандисти банально намагаються створити картинку локальних перемог і одночасно зобразити нібито деморалізацію ЗСУ. Але ні перше, ні друге, як ви розумієте, не відповідає абсолютно дійсності. Втім, додам, що у районі Бахмута умови для наших захисників дійсно неймовірно важкі, тому що російські війська продовжують наступальні операції в цьому районі, незважаючи на велику кількість жертв. Насправді, захоплення рашистами Бахмута матиме, якщо це навіть відбудеться, матиме насправді дуже обмежене оперативне значення, але суто з політичних міркувань вони продовжують його атакувати. І отаку ж думку поділяють і у британській розвідці. Там заявили, що захоплення Бахмута для Кремля – це суто символічна мета, за яку вони готові заплатити абсолютно будь-яку ціну. Отже, повідомляється, що російські війська продовжують зосереджувати значну частину своїх загальновійськових зусиль і вогневих засобів на приблизно 15-кілометровій ділянці укріпленої лінії фронту навколо українського міста Бахмут.
Російський план, ймовірно, полягає в тому, щоб оточити місто з тактичним просуванням на північ і південь. Останніми днями Росія, наймовірніше, здійснила невелике просування на південь усі цього наступу, де вона намагається закріпитися на обмежених плацдармах на захід від болотистої місцевості навколо невеликої річки Бахмутка. Росія визначила Бахмут як пріоритетний напрямок своїх наступальних зусиль з початку серпня 2022 року. Захоплення міста мало б обмежену оперативну цінність, хоча потенційно дозволило б Росії загрожувати більшим міським районам Краматорська і Слов'янська. Проте ця кампанія була непропорційно дорогою порівняно з цими можливими здобутками. Існує реальна можливість того, що захоплення Бахмута стало для Росії насамперед символічною політичною метою. Ну і так само щодо Донеччини, то рашисти продовжують наступальні дії в районі Авдіївки. Як повідомляли у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили атаки російських загарбників за 28 кілометрів від Авдіївки в районі Північного, Першотравневого, Красногорівки та Мар'їнки. І, знаєте, на жаль, ці російські атаки в Донецькій області можуть лише зрости найближчим часом. Ну, не дарма тут британська розвідка називає питання захоплення Бахмуту суто політичною метою. А тому, що сьогодні речник Кремля Дмитрій Пісков заявив, що згодом диктатор Путін нібито планує особисто приїхати на окуповані території Донбасу. А Кремль не повідомляє жодних подробиць чи дат, але очевидно, що під цей візит рашисти будуть намагатися отримати, ну, бодай якусь навіть локальну перемогу. А от що стосується півдня України, то тут доволі цікава ситуація. За даними Інституту вивчення війни, російські сили можуть зазнавати труднощів із правильним розподілом і розгортанням своїх сил у тилових районах на півдні України через українські удари по російській логістиці. Зокрема, після звільнення правобережжя Дніпра на Херсонщині ЗСУ, от особливо в останні дні, почали активно відпрацьовувати з артилерії по позиціях рашистів у Запорізькій області. Внаслідок цього рашисти намагаються відвести частину сил поглибше в тил. Однак, за даними речниці оперативного командування «Південь» Наталі Гуменюк, наразі окупанти намагаються підтягнути підрозділи на сході Херсонської області ближче до лінії фронту в Запорізькій області. Таким чином, вони намагаються спробувати, принаймні, сповільнити обстріли з боку ЗСУ, ну а в разі прориву наших захисників спробувати сповільнити цей український контрнаступ. Але вся справа в тому, що утримувати весь Південний фронт, і це вже стало очевидно, рашисти не можуть. Отже, багато підрозділів окупантів залишається на лівому березі Дніпра і в центральній частині Херсонської області. Якусь частину вони намагаються кинути на запорізький напрямок, якусь намагаються відвести ближче до Криму. І отут Наталя Гуменюк також зазначила, що українські удари по російських тилах на південь від Дніпра ускладнюють розосередження російських сил. Це те, що вони намагаються зробити от в останні дні. І тут додам, що раніше Міністерство оборони Великої Британії заявляло, що російські сили швидше за все перемістили свої логістичні вузли далі на південь і схід, аби захистити їх від ударів ЗСУ. І що такі от заходи, вони насправді погіршують нестачу російських боєприпасів, яка є основним стримуючим фактором для відновлення якихось наступальних дій з боку рашистів. Але, знаєте, поки рашисти намагаються відтягти частину сил на запорізький напрямок і в тил, сьогодні від української влади пролунав заклик евакуації з частини лівого берега Херсонщини через ймовірність посилення бойових дій. Зокрема, у Херсонській обласній військовій адміністрації заявили, що від сьогодні і до понеділка, 5 грудня, знімається заборона перетину річки Дніпро на ділянці річковий вокзал. Це робиться для того, аби люди, які знаходяться на лівому березі Дніпра, могли все ж таки евакуюватися до Херсона.
Херсонська обласна військова адміністрація повідомляє, що з 3 грудня по 5 грудня включно триватимуть гуманітарні заходи щодо евакуації українських громадян, які зараз перебувають на лівому березі річки Дніпро, у дачному селищі та не встигли залишити тимчасово окуповану територію. Евакуація необхідна через можливу активізацію бойових дій на цій території. Тож, у вказаний період буде знято заборону виходу на воду, але тільки у світлий час доби. Річкові переходи будуть дозволені на ділянці «Річковий вокзал». На інших ділянках річки дозволу на переправу у названі дати не буде. Ну і разом з тим, за даними української військової розвідки, Росія вже використовує стратегічний запас за деякими видами озброєння, а також ракети, які виготовлені вже цього року, зокрема, навіть у серпні місяці. А про це заявляє представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. І от за його словами, це вказує на те, що деякі ракети йдуть на застосування прямо з конвеєра. А окрім того, впродовж останніх 2 місяців Росія активно вивозила артилерійські боєприпаси 122 та 152 міліметри з території Білорусі. Також, за даними ГУР, Росія веде переговори з іншими країнами щодо постачання боєприпасів і ракетного озброєння до реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган», яких у неї вже дефіцит. А крім того, продовжуються переговори Росії з Іраном щодо поповнення запасів балістичних ракет. І от, за словами Скібіцького, існують відповідні проекти домовленостей між цими країнами, але наразі поставок такого озброєння не зафіксовано. І от на цьому тлі Інститут вивчення війни стверджує, що Кремль спеціально намагається розкрутити тему готовності до переговорів, аби зробити вигляд, що у них все добре, і таким чином змусити Захід першими запропонувати якісь поступки. Але насправді Кремль не відмовився від своїх максималістських цілей у цій війні. Аналітики звернули увагу на те, що диктатор Путін, його речник Пісков і міністр закордонних справ Росії Лавров свідомо намагаються створити атмосферу, в якій вони нібито готові до переговорів, але спочатку очікують поступливих пропозицій з боку Заходу. Наприклад, напередодні в розмові з канцлером Німеччини Олафом Шольцем Путін неправдиво заявив, що західна фінансова та військова допомога Україні створює ситуацію, в якій український уряд категорично відкидає будь-які переговори і закликав Шольца переглянути підхід Німеччини до розвитку подій в Україні. Шольц заявив, що будь-яке дипломатичне вирішення повинно передбачати виведення російських військ із території України. Така позиція Шольца, вона повністю співпадає з позицією Джо Байдена та Еммануеля Макрона, які були оголошені напередодні. А втім, речник Кремля Дмитрій Пісков заявив, що Кремль таку вимогу відкидає. Натомість Сергій Лавров напередодні на засіданні ОБСЄ заявив, що Захід має погодитися на вимоги Путіна, які той озвучив ще у грудні 2021 року, про нерозширення НАТО. Мовляв, це єдиний шлях до закінчення війни в Україні, і Кремль готовий до саме таких от переговорів. Але аналітики зазначають, що Кремль насправді-то не готовий відмовлятися від війни. Натомість він намагається змусити Захід або підштовхнути Захід, аби той перший почав пропонувати якісь превентивні поступки. Цілком імовірно, що Путін, Лавров і Пісков зробили ці заяви щодо переговорів, щоб створити у західних офіційних осіб враження, що Росії потрібно залучити до переговорів. Кремль, ймовірно, має намір створити динаміку, за якою західні офіційні особи пропонуватимуть Росії превентивні поступки, надії переконати Росію розпочати переговори, не вимагаючи значних попередніх поступок Росії у відповідь. Заяви Путіна, Лаврова та Піскова підкреслюють, якими можуть бути деякі з цих бажаних превентивних поступок. Зменшення фінансової та військової допомоги Заходу Україні, визнання незаконної анексії Росії українською територією і обмеження військових дій НАТО в Європі. Кремль також зберіг свою розпливчастість щодо теми переговорів. Можливо, Росія намагається використати свою скоординовану кампанію ракетних ударів по українській інфраструктурі та пов'язану з цим гуманітарну ситуацію в Україні, щоб посилити тиск на західних офіційних осіб, щоб вони запропонували превентивні ці поступки.
Тобто, таким чином, Кремль намагається створити картинку, що нібито вони то не проти переговорів, але у них там є своя якась позиція. Отже, якщо ви хочете, щоб ми її змінили, то от запропонуйте нам щось наперед. Ну, наприклад, там зменшіть допомогу Україні, або скасуйте якісь санкції, а ми у відповідь на це зробимо якийсь новий жест доброї волі. Ну, наприклад, так, як вони зараз намагаються розкрутити навколо Запорізької атомної електростанції, запевняючи, що вони готові нібито вийти і передати станцію під контроль МАГАТЕ, а потім України, якщо Україна спочатку запропонує гарантії щодо транзиту газу та нафти через територію України в Європу. От, мовляв, ну, це така, знаєте, позиція, прийдіть до нас і попросіть, аби ми все ж таки пішли на переговори. З іншого боку, глава МЗС Британії Джеймс Клеверлі говорить, що варто також обережно ставитися до пропозиції самої Росії щодо мирної угоди або переговорів, навіть якщо це здаватиметься комусь на Заході прийнятним. Тому що тема переговорів може бути використана Путіним для поповнення запасів своїх військ перед початком нового наступу. І от Клеверлі запевняє, що є величезні сумніви, що Путін дійсно може вести переговори із якимись добрими намірами. Ми повинні бути дуже-дуже обережними, якщо мирні переговори, і я використовую слово «мирні» в лапках, будуть ініційовані Владимиром Путіним. Якщо росіяни використають будь-яку паузу в бойових діях просто як прикриття для переозброєння, то в подальшому можуть бути ще більші проблеми. Тоді все, що станеться, ми знову побачимо точно такі ж сцени. Але, можливо, через, я не знаю, 6, 12, 18 місяців. Вирішення цього питання має бути стійким, воно має бути реальним. Ми маємо остерігатися паузи, яку Росія використовує для того, щоб переконатися, що її наступна фаза агресії буде більш ефективною, ніж ця фаза. Втім, на щастя, на Заході є прекрасне розуміння того, що Путіну не можна давати жодної паузи. А навпаки, Захід після пропозиції до Путіна вивести свої війська з України і почати переговори, і після того, як Кремль ці пропозиції відкинув, планує лише посилити допомогу Україні як фінансову, так і військову. Зокрема, за даними CNN, американські сенатори проведуть секретний брифінг от наступної середи на тлі прагнення адміністрації президента США Джо Байдена збільшити допомогу Україні. Ця зустріч якраз відбудеться в той час, коли адміністрація Байдена наполягає на наданні Україні додаткової допомоги в розмірі 37 мільярдів доларів, яка може бути включена до зведеного законопроекту вже на кінець року і який має бути схвалений до 16 грудня. Зокрема, оця сума в 37 мільярдів, вона буде розділена на 4 напрямки. А майже 22 мільярди доларів на потреби Збройних сил України, на нашу оборону, 14,5 мільярдів на бюджетну підтримку України та гуманітарну допомогу, а більше 600 мільйонів на підтримку ядерної безпеки України і ще 900 мільйонів на потреби з охорони здоров'я та інших соціальних послуг. Ну і в Держдепі США сьогодні окремо пояснили слова Джо Байдена щодо можливості його переговорів із диктатором Путіним. Зокрема, речник Держдепу Нед Прайс запевнив, що будь-який діалог можливий лише після виведення російських військ із України і лише за постійних консультацій із Києвом. Те, що сказав президент Байден, це якщо Путін готовий припинити цю війну в Україні, ми зі свого боку готові долучитися до дипломатії, включно з можливими переговорами Байдена з Путіним. Але такі переговори США проводитимуть виключно у тісній координації із союзниками по НАТО та Києвом. Нічого про Україну без України. Проте Москва зараз дуже чітко дає зрозуміти, що не налаштована на конструктивний діалог та дипломатію. Тож, разом із нашими партнерами і союзниками ми зосереджені на тому, аби притягнути РФ до відповідальності за її злодіяння, підтримати Україну в зусиллях захиститися від агресії, а також зменшити для решти світу вплив війни, розв'язаної Путіним. Тож далі докладніше про все вище згадане маємо можливість поговорити з аналітиком та військовим експертом Андрій Харук з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Слава Україні! Героям слава! А давайте традиційно почнемо з ситуації на фронті, тому що наразі от все більше і більше повідомлень про те, що Збройні Сили України, я так обережно скажу, активізують наступальні дії на лінії Сватово-Кремінна на Луганщині. І от з огляду на те, що росіяни, як ми чули, перекидали туди дуже багато підкріплень, зокрема із правого берега Дніпра на Херсонщині, то, на вашу думку, за яким сценарієм там зараз можуть розвиватися події? Так, така інформація про певну активізацію бойових дій на цій ділянці надходить. Поки що без жодної конкретики, а якщо і десь проскакує якась конкретика, то одразу ж із зауваженнями, що, мовляв, іще рано про це говорити, і бажано було б зберігати поки що. Те, що цього правила ми і дотримуємось, лише в загальних рисах можу відзначити, що все йде до того, що можливо буде активізація бойових дій на цьому напрямку через природно-географічні умови, через кліматичні умови, через те, що зараз починаються вже приморозки і багно, в яке перетворилися ґрунтові дороги, стане прохідним для військової техніки. Відповідно, обидві сторони зможуть тут активізувати свої дії. Інша справа, що з того, що я бачу, наразі ініціатива все-таки за українською стороною, і особливо в районі Сватового, там є певні обнадійливі сигнали про, можливо, ще не підтверджене, але звільнення принаймні двох населених пунктів, які раніше були під окупацією. Район цей важливий, район цей росіяни будуть намагатися втримати, визволити ці території, пробитись на цю лінію Сватове Кремінна буде складно, ну, але не забуваємо, що не тільки росіяни вивільнили свої резерви, ну, потенційні резерви з правобережжя Херсонщини, але і наше командування, очевидно, теж далеко не всі війська, які там знаходились, лишило на місці, так, бо для отримання контролю за лінією Дніпра там вистачить кількох бригад територіальної оборони, ну а більш серйозні частини, вочевидь, пішли на пріоритетніші напрямки. Зрозуміло, що про це не оголошується і правильно робиться, але такі висновки, вони цілком логічно випливають. І таким чином можна сподіватися найближчими днями позитивного для нас розвитку подій на цьому ключовому важливому напрямку Луганщини. Знаєте, в останні дні так само надходить інформація про те, що росіяни відтягують трошечки свої сили від лінії фронту в Запорізькій області. Зрозуміло чому, тому що все ж таки Збройні Сили України перегрупувалися і зараз підтягнули артилерію, яка накриває зосередження ворога і на цій лінії фронту. Але тут виникає питання, це оцей відступ, який він дозволить ЗСУ далі просунутися? Чи це все ж таки якась спроба росіян розосередитися, аби було менше скупчення і щоб наші військові, ну, вибачте на слові, витрачали більше снарядів, щоб все сміття прибирати? Це тенденція, до речі, характерна не тільки для Запорізького напрямку, на тому ж самому ділянці Сватове-Кремінна теж простежується спроба росіян створити ешелоновану оборону. Вони свої резерви розміщують навіть за 40-50 кілометрів від лінії фронту. Безперечно, це з одного боку прагнення вивести свої частини з під удару артилерії, але з іншого боку це і намагання створити можливість для маневру парирування українських ударів на найбільш неврологічних, скажімо так, ключових ділянках фронту. Бо якщо батальйонна тактична група чи те, що від неї залишилося, знаходиться на фронті, то її можливості по маневру перекиданню на інші ділянки, вони надзвичайно обмежені. Так, якщо ж вона знаходиться
трошки далі від лінії фронту. Відповідно, вона створює, ну, таким чином створюється можливість для реагування командуванням. Тобто, очевидно, на лінії фронту залишаються якісь заслони, але тут, можливо, йдеться про створення чи спробу створення таких мобільних рухомих резервів. Вочевидь, ну, і нічого дивного, що у росіян просто фізично не вистачає військ для утримання суцільної такої лінії фронту, принаймні на Запорізькому напрямку. Таке враження, знову-таки, в мене складається, з судячи з повідомлень тих же самих військових кореспондентів, в тому числі і їхніх повідомлень різного роду засобів масової комунікації, соціальних мереж. Безперечно, це ускладнюватиме роботу нашої артилерії в тому плані, що доведеться використовувати більш далекобійні системи. От. Ну, але думаю, що з допомогою наших союзників ця проблема буде успішно вирішена. Ви знаєте, напередодні були повідомлення про те, що росіяни намагаються сформувати резерви в Джанкої, в окупованому Криму. То чи не готуються вони все ж таки до наступу Збройних сил України, аби потім спробувати кинути ці резерви і спробувати якась або спинити, або контратакувати? Пане Андрію, чи чуєте ви мене? Дуже, дуже погано чути. Я зрозумів, що мова йшла про концентрацію їхніх військ на вході в Крим. Так, угу, так, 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 так. Ну, власне, це цілком, ну, скажімо так, раціональна дія з боку командування їхнього, бо готуватися потрібно до будь-якого розвитку подій і, безперечно, вихід українських військ на правий берег Дніпра призвів до того, що оця горловина входу в Крим уже знаходиться в зоні ураження наших хаймарсів, відповідно, і може створитися досить небезпечна ситуація. Інша справа, що, ну, знову таки, судячи, виходячи з логіки, українські війська не будуть форсувати Дніпро. Вони, ну, хіба що розвідувально-диверсійні групи з використанням тих же самих швидкісних човнів, які нам надали Сполучені Штати Америки, так, будуть з'являтися, але форсування для наступу тут неможливе. Інше, якщо ж наші війська розвиватимуть наступ на Мелітополь, то, очевидно, цей резерв з Джанкоя, залізничною лінією, зможе бути швидко перекинутий туди ближче до небезпечних ділянок. І тут знову постає питання в організації боротьби на комунікаціях. Тобто розриву, руйнування ось цих ворожих ліній комунікації, що наші артилеристи і ракетники роблять досить добре на Донецькій ділянці фронту, а вочевидь доведеться це робити і на Запорізькій, Кримській цій ділянці, на цьому напрямку. Пан Андрію, тут в Кремлі запевняють, що нібито Путін хоче відвідати Донбас. Хоча, ну, до цього він ніколи ж з бункера так далеко, напевно, і не відходив. А то що сталося? На вашу думку, навіщо йому туди їхати? Ну, невже вже доводиться навіть самого диктатора кидати, аби, не знаю, мотивувати рашистів? Ні, ну, тут справа не у мотивації військ, зрозуміло. Тут справа у створенні інформаційних приводів для російського суспільства. Бо потрібно годувати ось цю, перепрошую, російську масу, російську, пробачте, чернь, якимись новинами, бажано переможними. Ну і потенційний візит Путіна на Донбас можна подати саме як таку перемогу за відсутності успіхів на фронті і навіть за провалів на деяких ділянках. Ну, а буде цей візит чи ні, ну, та побачимо. Сподіваюся, наші батареї хаймарсів до цього будуть готові.
Головне, щоб там наші партизани спрацювали добре. А знаєте, сьогодні так. Був жарт з приводу того, що, можливо, на одного двійника у Путіна стане менше. Ну, якщо вони в нього дійсно є. А ще одне питання хотів задати. Чого нам їх шкодувати, цих двійників? Абсолютно, абсолютно. А сьогодні аналітики Інституту вивчення війни запевняють, що Кремль, коли починає говорити про переговори, він намагається спонукати таким чином західних наших партнерів, а першими запропонувати якісь превентивні поступки. Мовляв, от давайте ми там знімемо частину, наприклад, санкцій або трошки менше зброї Україні, ну а ви десь там відступите. На вашу думку, є ризик того, що ну така от концепція, вона може, бодай, частково спрацювати і дійсно Захід ну почне десь іти на поступки? Я вам скажу так, цей ризик значно нижчий, ніж він був, скажімо, у березні місяці. І це завдяки зусиллям наших Збройних сил, завдяки тій крові, яку проливають наші воїни, завдяки зусиллям і героїчному опору усього нашого народу. Тобто, західні лідери, вони мусять стежити, перш за все, за громадською думкою у своїх країнах. А громадська думка в цих країнах, вона як не крути, але в більшості своїй вона прихильно настроєна до боротьби українців. Бо народи цих країн, ну виборці, бачать, що українці воюють за праву справу, за правильну справу, за свободу. Відповідно, і так, безперечно, якісь переговори можуть бути, але ми вже чули заяви і від президента США, і від канцлера Німеччини, що зрештою такі переговори можливі лише після деокупації території України. Так, і це дуже важливий момент. А ще одне питання. В головному управлінні розвідки запевняють, що на Росії вже почали використовувати ці стратегічні запаси по деяким видам озброєння. Знаєте, я не знаю, як до цього ставитися, тому що тут виникає деякий скептицизм, бо, ну, знаєте, були вже повідомлення, що нібито ракети в них закінчуються, але, на жаль, бачимо, що не закінчуються. То, на вашу думку, ну, наскільки ще вистачить Росії в плані озброєння? Чи все ж таки вони зараз налагоджують виробництво нової зброї? Ну, мається на увазі нових одиниць. Безперечно, виробництво ведеться. Безперечно, виробництво налагоджується. І, ну, якщо, скажімо, виробництво ракет, як високотехнологічне, його швидко збільшити неможливо, то ось виробництво снарядів можна відносно швидко збільшити. І, власне, використання тих же самих стратегічних резервів може мати іще і таку мотивацію. А давайте вистріляємо старі снаряди, так, а замінимо їх на складах свіжішими. Можливо, якась частка оцих стратегічних резервів використовується саме з такою метою. Треба відзначити, що Росія все-таки країна з значними ресурсами, природними, матеріальними, людськими, зрештою, і нам боротися з нею винятково кількісними способами не вдасться, тільки якісними. І про це вже неодноразово говорилося, що і самі росіяни визнають, що та ж сама наша артилерія завдяки кропиві, завдяки цій системі управління вогнем, завдяки добре налагодженій зв'язці роботи з безпілотниками, вона на вирішення вогневих задач може витрачати на порядок менше боєприпасів, ніж та сама російська артилерія. Вони як не намагаються, але все ще не можуть відійти від практики Другої світової війни, від оцього вогневого валу, відповідно, і витрата, і потреба в артилерійських боєприпасах у них суттєво вища. Ну, знову таки, ми не повинні забувати, що і та ж сама глибина, так би мовити, засіків по артилерійських боєприпасах основних калібрів в Росії не така велика, оскільки в 80-ті роки величезні маси снарядів калібру 122-152 міліметри були продані Іраку
який в той час вів війну з Іраном. І відповідно запасів настільки давніх у Росії ну не надто багато лишилося. Тобто ми просто дійдемо в певний момент, а може уже і близькі до цієї точки, коли російська артилерія буде працювати з, образно кажучи, з коліс, тобто витрачатиме тільки ті снаряди, які ось в цей момент будуть випускатися. Склади будуть майже повністю вичерпані. Зрозуміло. Пане Андрію, дякую вам за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую. Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був аналітик та військовий експерт Андрій Харук. Друзі, зараз робимо невелику перерву, після того повертаюся до студії. І от в наступній годині пропоную обговорити ту стелю ціни на російську нафту, яку ухвалили наші західні партнери. Бо там з одного боку є до неї великі питання і скептицизм, бо деякі експерти кажуть, можна дуже легко обійти цю норму. А з іншого боку є там і хороші новини, тому що, знаєте, обмеженням ціни там все не обійшлося, там трошки далі все пішло, хоча на перший погляд виглядає, ну, знаєте, як така дещо негативна насправді новина. Але розберемося в цьому вже в наступній годині.